Виявлення було стосовно піної вечірки. Попередній алгоритм, який у нас мав бути, перед сценою стояли три ряди парапетів. І за вказівками ведучих усі відвідувачі мали навколо цих парапетів просто пробігати. Тобто мав бути такий рух, щоб люди не стояли на місці. Десь перші хвилин 10, мабуть, це дотримувалося, а потім просто натовп, що з місці парапети, і вже сталося скупчення під сценою. Ведучі пробували це відрегулювати, в підсумку воно не вдалося, і ми піну вечірку закінчили раніше, ніж планували. Залишок піни вилився взагалі, тому що натовп не був контрольований на той момент, але от порушення на цьому моменті сталося.